запрошую до центрального мікрофона Андрія Тетерука, народного депутата із фракції «Народний фронт» і колишнього комбата. Пане Тетерук, ваш колега у фракції, координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук заявив, щойно ми підпишемо угоду і почнемо відводити своє озброєння на 30 кілометрів, я цитую, відповідно, ці 30 кілометрів ми просто даруємо російсько-терористичним військам. І при цьому світ буде задоволений і щасливий. І далі будуть розповідати про мирне врегулювання. Цього робити в жодному разі не можна, якщо ми не збираємося відступати до Києва, а то й далі. Які гарантії, що не станеться саме за цим прогнозом? Це занадто песимістичний такий прогноз від Дмитра. І я не бачу сенсу навіть обговорювати, тому що в жодній програмі дій і нашого уряду, і президента, і Збройних сил не передбачено відступати вже від побудованих фортифікаційних споруд, і тим паче з тих територій, які ми вже на сьогоднішній день займаємо і достатньо вдало утримуємо, обороняємо. Ну, чимало, на сьогоднішній день... чимало воєнних доктрин не передбачали відступу, але відступили. Це зрозуміло, але треба пам'ятати, що Росія має і військовий бюджет, 15 разів більше, ніж наш, і військовий потенціал у вигляді Збройних сил Росії також майже в 17 разів більше, ніж те, що має Україна. Тому давайте будемо реально розглядати співвідношення сил і сторін, які ми маємо на сьогоднішній день. І тому саме за підтримки і всього світу, які накладають на Росію санкції і посилюють Україну у цьому протистоянні, якраз у підтримці всього світу ми і в змозі, і в перспективі можемо відвоювати або звільнити нашу землю від російських терористичних угрупувань і тих, хто має зброю, яку надає російська держава. Все ж таки відвоювати чи звільнити в інший спосіб? Для мене було б найбільш, скажімо так, гарним варіантом – це звільнити у мирний спосіб. Тому що при цьому ми не будемо втрачати найцінніше те, що є в Україні, людський потенціал. Ті молоді хлопці, які будуть відбудовувати нашу країну. Тому що якщо ми будемо брати військову операцію, рахуючи ті військові підрозділи, які вже є на сьогоднішній день на території України, ті, які розташовані поблизу кордонів, десятки тисяч будуть вже жертв, якщо ми будемо вести повноцінні бойові дії, і тут вже буде і застосована авіація, і ті жертви, які ми маємо там поодинокі, виростуть в тисячі разів. Тому для мене найкращий мирний спосіб вирішення цього конфлікту. Володимир Горбач, Інститут євроатлантичного співробітництва. Міністр внутрішніх справ Аваков, який представляє в уряді фракцію Народного фронту і партію Народного фронту, ну, активно так, займається впровадженням реформ там, поліції, патрульної поліції в Києві, в інших великих містах. І це, ну, справді красиво, ну, приємне враження справляє, люди симпатизують, викликають, ну, якийсь певний оптимізм, захоплення і таке інше, ну, хоча б в Києві. Але, як ви думаєте, чи не варто йому підказати, щоб спробувати, може це заплановано, да, вже на якийсь час колись, зробити таку патрульну поліцію, наприклад, в Маріуполі? Ну, це дійсно важливе питання, воно турбує майже всі жителі всіх міст, де не є на сьогоднішній день організований прийом у нову національну поліцію. На жаль, ця реформа, яку проводить Міністерство внутрішніх справ, потребує значних коштів, яких в нас не передбачено було бюджетом. Те, що в нас ми запланували на цей рік, воно достатньо успішно вже реалізовано, і ми бачимо, як ця реформа починає діяти в самих крупних містах, для того, щоб її запустити. На сьогоднішній день я не бачу, що в нас є можливість одночасно у всіх містах України, на жаль, набирати таку кількість поліціянтів нових, про яку ви кажете. Окремі, можливо, делегувати певні підрозділи саме в такі напружені за
обстановкою місця, як Маріуполь або приближені до лінії зіткнення, це можливо, можна буде розглянути, і я як член колегії поставлю питання перед міністром про можливість таку. Але, на жаль, на сьогоднішній день ми не в змозі одночасно у всіх містах України запровадити нову поліцію. Віталій Дейнега, благодійний фонд допомоги армії «Повернись живим». У мене питання скоріше до попереднього гостя, але я сподіваюся, що ви зможете дати короткий коментар. Я буду намагатися. Дивіться, дуже воно складається з двох частин. Частина перша – це, ну, ви як військовий чудово розумієте, що таке відведення на 30 кілометрів нашої артилерії. Тобто це значить, що для того, щоб вона повернулася на місце, скажімо, починається заворуха, і ми її різко повертаємо. Це десь півгодини до години всіх зібрати, пошикувати і відправити. Ще десь годину вона зі швидкістю 40 кілометрів на годину їдуть САУ, буде пхатися туди. Тобто через 2 години вона прийде на позиції і буде готова стріляти. На той момент вже за гарно підготована БТГ, в принципі, 30-40 кілометрів вже пройде, і там вже не буде чого захищати. Себе, якби, і з цього в мене виходить друге питання. У нас зараз зривається 6-та хвиля мобілізації. Дуже часто через те, що наші хлопці йдуть на війну, не розуміючи, навіщо. Тому що там це якась у нас дивна війна, ми там стоїмо. Кожен день майже в нас є загиблі. От, зокрема, там, де зараз стоїть ваш батальйон, в їхніх сусідів сьогодні був, ну, скажімо, людина в комі, дуже важка, якби, з малими шансами на виживання. 17-й батальйон. Так. І тепер у мене питання. Якщо я вчився на воєнці, нас вчили, що головне в будь-якій військовій операції – це задум. Ми зриваємо хвилю мобілізації, солдати не розуміють, чому вони стоять, по них луплять, а вони стоять. Керівництво країни якось не дає якоїсь зрозумілої відповіді взагалі. В чому сенсу цього всього? От поясніть мені, будь ласка, в чому задум відведення на 30 кілометрів? В чому задум того, що ми принаймні їх не кошмаримо отак? Знаєте, потрошечку. Там, ну, я знаю окремі підрозділи, які потрошку навіть віджимають в них територію, але по факту. Да? І в чому задум? Як ми збираємося перемагати? Тому що кінцева наша мета – це український прапор в Донецьку, Луганську і Криму. Якщо я не помиляюсь. Ну, цілком слушна думка. Буду намагатись також відповідати по порядку заданих питань. По-перше, для того, щоб унеможливити ураження наших позицій як важкою артилерією або калібром понад 100 мм, а при цьому і реактивною артилерією, потрібно розвести обидві сторони на ту відстань, на яку використовується ця зброя. Це перше і саме просте рішення, яке потребує сьогоднішня ситуація. Тому що, якщо ми відвели підрозділи, які використовують важку артилерію, ми повинні розуміти, що, ну, давайте не будемо вважати, що українці всі такі дурні, особливо військові, вони відводять, а з тієї сторони там всі стоять на своїх позиціях і кажуть, що вони нас обдурили. Такого дійсно немає. І на проводячи приклад з демілітаризацією Широкіно, ми бачимо, що основна мета – це відвести підрозділи, які несуть ураження один одному, і поставити туди спостерігачів ОБСЄ. Я вважаю, взагалі, там не потрібно ставити на фронтову зону будь-яких міліціянтів. Це не їх функція. Що там потрібно, який громадський порядок буде забезпечувати міліція. Там є спостерігачі ОБСЄ, які повинні дивитися за тим, що в нас немає важкого озброєння, обидві сторони розійшлися, і вони там повинні бути цілодобово. Вони і є гарантією того, що жодна з сторін не буде переміщати підрозділи, які оговорені в договорі, і не будуть вести взаємне ураження, вогонь на ураження. Це перше. По-друге, навіщо нам захищати свою землю, ну, нашу батьківщину? Я взагалі не розумію, навіщо ви ставите таке провокативне питання. А що по-вашому? Ми повинні сидіти кожен вдома і чекати, коли... Ні, я вам поясню. Ви задали питання, не перебувайте мене, будь ласка. Я перепрошую, нехай Віталій Дейнега повторить, як він формулював запитання. Він не формулював запитання, навіщо нам захищати свою землю. Вони не розуміють, навіщо їх призивають. Це вже інша справа. Їх призивають для того, щоб вони, згідно і Конституції, згідно морального права кожного чоловіка захищати свою рідну землю. Вони втримують
від агресії, від подальшого наступу ті озброєні і злочинці, і російські війська, які вже знаходяться на нашій території. Якщо б не було наших хлопців, які сьогодні втримують ціною власного життя свою землю, які в тому числі втримуючи цю землю, вони не дозволяють їм просуватись вглиб України і вбивати інших мирних жителів і захоплювати нові землі. Саме для цього ми на сьогоднішній день втримуємо ці позиції, які маємо. Да, нам, на жаль, не вистачає із потенціалу наших Збройних сил для того, щоб взяти і знешкодити там за короткий термін всю ту угрупування російських військ, які знаходяться або на території України, або поблизу цих кордонів. Але за допомогою всього світу вчиняється тиск за допомогою санкцій на керівництво Кремля, яке примушують все ж таки спочатку сідати за стіл перемовин для того, щоб розвести збройні наші підрозділи, а потім під тиском вивести вже взагалі. І потім вже ми будемо відбудовувати такі збройні сили, які вже зробуть неможливим будь-який збройний напад на нашу землю. Саме для цього. Олексій Гончаренко, народний депутат фракції «Блок Петра Порошенка». Спасибо. Важное уточнение. Мы постоянно говорим, уже несколько раз прозвучало, что якобы Украина отвела там тяжелое вооружение на 30 километров или теперь хочет отвести менее тяжелое вооружение на 30 километров. Я хочу уточнить, на 15 километров. И та сторона на 15, и таким образом получается 30. Это имеет большое значение. У нас каждый километр, безусловно, на счету. И кроме того, в том вопросе, который задавал Виталий, как быстро артиллерия может быть подтянута к точкам, когда она будет необходима. Дякую 15, за а не 30. Дякую. И Марьинка дякую. В начале все, июня все показала, зрозуміло. Что можно это сделать дякую, быстро. Дякую. Марина Ткаченко, я хочу відповісти експорт. Короткий коментар, а потім, добре. Пані Ірина, так, прошу. До речі, російська сторона, особливо військове керівництво, надзвичайно високо оцінює роботу нашої артилерії. І я вважаю, що саме за цей надзвичайно короткий проміжок часу вони спостерігають за тим, як працює наша артилерія, і вони ставлять з повагою надзвичайно високі оцінки нашим артилеристам. Тому що так, як вони переміщаються, може, і так, як може, вони перебувають вони на нової позиції і одразу починають вести вогонь, то потрібно всією аудиторією оплесками привітати, як наші воїни захищають нашу землю влучним вогнем артилерії. Тобто в такий спосіб нашу артилерію нейтралізують. Вони швидко переміщаються, вони все роблять нормально, не зі швидкістю 30 кілометрів, я можу запевнити. Марина Ткаченко, політичний експерт. У мене вам питання о таких містах, як Маріуполь і інших территориях, где живут люди, территориях высокого напряжения, высокого риска и высокой неопределенности. Вот здесь уже был вопрос, не имеет ли там смысл сделать такую же полицию, как в Киеве. У меня несколько другой вопрос. Существуют ли или разрабатываются ли кем-то мобилизационные программы или протоколы? Мобилизационные не в смысле дополнительного призыва, а в смысле консолидации усилий и гражданского населения, и силовых структур, и армии, и, ну, условно говоря, там, МЧС, пожарные врачи, да, вот поскольку все до сих пор существуют эти старые протоколы, по которым действует якобы ситуация, ну, как высокого риска. Существуют ли какие-то, ну, усилия там, с вашей стороны, со стороны ваших коллег по приведению в соответствие с нынешней ситуацией вот этих вот, как бы, таких групп вот, мобильного реагирования на риск для предотвращения паники и все? Ну, по-перше, це мобілізаційні резерви, організація і координація дій повністю полягає у відповідальності Генерального штабу. І на сьогоднішній день я можу запевнити, що ми на Комітеті з питань національної безпеки викликали відповідних керівників, які давали нам розклади щодо дій, щодо мобілізації окремих міст в разі ускладнення обстановки. А наше Міністерство з надзвичайних ситуацій, воно вже на сьогоднішній день має напрацьовані програми щодо локалізації будь-яких ускладнень, і це і надання медичної допомоги у разі, скажімо так, катастроф або уражень. Вони відпрацьовані на сьогоднішній день, і я щиро сподіваюся, що ми не будемо мати змоги їх використовувати. Але ми готові для цього. Так. Я дякую Андрію Тетеруку, дякую. Народному депутату із фракції «Народний фронт».